Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні багато військових справ. Була доповідь головкома, також начальника Генштабу. Я говорив з міністром оборони України. Дякую всім. Дякую всім нашим воїнам, передусім в районах Добропілля, Покровська, також Куп'янська. І дуже важливо, що ви досягаєте результатів та знищуєте окупанта. Загальні втрати росіян тільки в рамках нашої добропільської контрнаступальної операції вже більше 3000. Більшість з них – це безповоротні втрати. Саме там росіяни хотіли здійснити один із значних проривів по фронту, але наші сили їх знешкоджують. Це важливо. Путін бреше лідерам, які з ним досі ще розмовляють, коли кажуть, що окупаційний контингент досягає якихось там їхніх цілей. Поки що вони вже далеко не перший рік змушені придумувати все нові й нові причини, чому терміни, які їм визначили, постійно переносяться. Це показово, що попри все, що Росія кажуть у світі, вони все одно відповідають тільки новими спробами штурмів та новими ударами по українських містах, по нашій інфраструктурі. Реально хворі війною. І чи можливо їх вилікувати – це питання. Єдине, що може примусити цей російський вірус війни зупинитись – це сила. Сильні рішення, сильна допомога. Ми говорили про це в Нью-Йорку з багатьма нашими близькими партнерами. Звісно, говорили з президентом Трампом. Президент Трамп дуже добре поінформований по ситуації на фронті, про те, що росіяни роблять і в чому вони намагаються усіх обманути. Ми говоримо з Америкою про конкретні речі, які можуть зупинити цю війну. Рецепти є. Важливо, щоб було реалізовано те, про що ми домовляємось. Цими днями росіяни продовжили завдавати жорстких ударів по наших містах: Чернігів, Харків, область, по Одещині, по Дніпровщині, постійні удари по Донеччині. Херсон – дуже жорсткі обстріли з артилерії та бомбардування. Росіяни повинні за все це відповідати, безумовно. Були сьогодні доповіді щодо діпстрайків, які проводять наші сили. Ефективність виробництва дронів, виробництва ракет, обсяги виробництв ми будемо збільшувати. Провів ставку, зокрема, щодо контрактів в нашій армії. Я доручив збільшувати контрактну складову. Були також доповіді Служби зовнішньої розвідки України та ГУР щодо російського виробництва зброї, їхньої промисловості, загалом паливного комплексу. Ми намітили нові завдання. Зараз такий час, що світ бачить, Росія перейшла в стан, коли війна даватиме все більше проблем самій же російській системі, російській економіці, російському суспільству. Критичне питання – не знижувати тиск на Росію за цю війну. Санкції, обмеження торгівлі з Росією, обмеження схем, які вони використовують і на яких заробляють. Все це спрацює. Очікуємо на затвердження 19-го пакету санкцій Євросоюзу. Очікуємо на кроки Сполучених Штатів Америки. Цінуємо позицію президента Трампа щодо тих в Європі, хто досі купує російську нафту і проводить політику залежності від російських схем. Сподіваємось, що в Угорщині почують ключового союзника у НАТО і будуть поважати президента Сполучених Штатів. Зараз ніхто в Європі не бачить від Угорщини такої поваги. Америка готова заповнити ринок Європи енергоресурсами так, щоб нікому не було потрібно навіть дивитись в сторону Росії. Близький Схід готовий працювати з Європою. Кожна нація в Європі може стати сильніше без Росії. Була доповідь наших військових щодо, відверто кажучи, дуже дивних подій на кордоні між Україною та Угорщиною. Наші військові зафіксували дрони, і це були дрони-розвідники. Я доручив військовим провести повну перевірку та наступного разу, якщо такі дрони ще будуть реагувати відповідно для оборони нашої держави. Українці зараз в Європі найкращі в захисті від будь-яких дронів. Ми готові ділитись
нашим досвідом і з іншими націями, які потребують надійного захисту від дронових загроз. Ведемо перемовини щодо цього з десятками країн в Європі, на Близькому Сході. Ми запропонували сильну угоду з Сполученими Штатами, одну з найбільш перспективних. А зараз бачимо, як в Данії, Норвегії, державах Балтії постійно інциденти з дронами Росії. За даними розвідки, для запуску цих і подібних дронів Росія може використовувати танкери як майданчики старту та управління дронами. І це не просто попередити, але реально цьому треба вчитись, треба робити відповідний потенціал. І сьогодні я говорив з прем'єр-міністром Данії, і якраз одна з тем розмови – це обмін деталями щодо дронів, щодо всіх цих інцидентів, очевидно, не випадкових. Росія намагається переробити Європу під себе, під своє уявлення про життя. А це таке уявлення, яке не сподобається жодному європейцю, крім тих, звісно, кого Росія корумпувала. Тому протидія, вона потрібна, спільні дії, вони потрібні, спільний захист можливий. Я дякую всім, хто допомагає нам. Дякую кожній, хто знає, що життя має перемогти. Слава Україні!